нагоди 78-ї річниці визволення Чернігова від нацистських окупантів депутати різних рівнів політичної партії «Наш край» поклали квіти до братських могил у сквері імені Попудренка. Сьогодні до покладання квітів, до відзначення Дня міста долучилися фракції політичної партії «Наш край» Чернігівської обласної ради та Чернігівської міської ради, Чернігівської районної ради. З цієї дати, з цього дня, почалася нова ера розвитку Чернігова, почалася нова сторінка розвитку Чернігова і її відбудова. І по цей день і сьогодні ми працюємо так само, як працювали наші діди, над розбудовою нашого рідного міста. Я вітаю всіх містян з цією визначною датою, з Днем міста, та бажаю розвитку, процвітання і злагоди. Я хочу привітати всіх містян з цим визначним святом. Це день визволення міста Чернігова у період Другої світової війни. Це День міста, це дуже велике свято, яке повинні пам'ятати як представники більш старшого покоління, так і молодь.